можливо, розіграють, можливо, буде подача. Про всяк випадок страхує Безоса Мілан Родіч. Гусів виконує подачу. Удар головою в ідею. Залишили фактично одного гравця «Динамо» на ударній позиції. І Денис невідпорно пробив у дальній кут. Я думаю, що тут звинувачувати Єгора Бабуріна немає сенсу, тому що він вже був відіграний у тому епізоді. Дуже прицільний, хороший удар вийшов у Гармаша. От ще раз дивимося на повторі. Кутовий виконує Олег Гусів. І там саме в районі 11-метрової позначки опинився Денис Гармаш. Він відійшов від гравця, який його опікував, і головою прямо під кут воріт, під стієчку, такий більярдний удар головою, сказав, якщо можна висловитися. Денис Гармаш на 11-й хвилині зустрічі виводить київське «Динамо» вперед, і київське «Динамо» вже виграє. Це приємно. Денис Гармаш, він поступово. І у відповідь «Зеніт». Є можливість навіть для удару. Ось цей удар Шовковський рятує добивання і м'яч у сітці. Рахунок зрівнює Санкт-Петербурзький «Зеніт». 1-1 у нас у матчі на 20-й хвилині. Файзулін з другої спроби все-таки пробиває Шовковського. Але ж як зреагував Шовковський на першу? Так, тут запитання, чому не підстрахували і дали спокійно розстріляти голкіпера. Перший момент справді дива реакції продемонстрував Олександр Шовковський, а у другому випадку вже абсолютно нічим він не міг порадити своїй команді. Давайте ще раз подивимось, тут немає офсайду, хороша передача. Також останній пас, удар Файзуліна, ось бачите, три захисники. І після першого удару Шовковський рятує. І ось тут ані Віда, ані партнери не змогли підстрахувати Шовковського. Хачеріді не встиг. Хачеріді взагалі заходився десь 2-3 метрах, аж ближче туди до центра поля. Втрата м'яча, «Динамо», атака, немає офсайду, Дуду. Так полегшено видихнув Олег Володимирович. 2-1. Скористалися цим провалом і помилкою в захисті Пітерського «Зеніта» і забивають «Динамівці». Ну і приємно, що радіє Андрій Ярмоленко за своїх партнерів. І давайте ще раз подивимось за цією стрімкою атакою. Хороша передача, немає офсайду. Хотів і сам, можливо, забити Дуду, але помітив партнера, віддав передачу. Звісно, що Мехмеді перебував у значно вигіднішій позиції. І 13 номер «Динамо» забиває другий м'яч для своєї команди у сьогоднішньому поєдинку. Все зробили швидко, стрімко, класно, і радість Олега Блокіна. Ну, а я б відзначив би пас Ніка Кранчера, тому що саме він якраз віддавав у штрафний майданчик.